Валера і Стас. Саме так звати відчайдушних садівників, які проти волі закону всесвітнього тяжіння доглядають за газоном на стіні торговельного центру у Дніпрі. Він там виріс днями і викликав бурю емоцій у соцмережах. Автор інсталяції – дніпровський художник Микита Шалений. Проєкт має назву «Типові садівники у хмарах». Митець розповідає про важливість звичайних робітників та їхню працю, яка зазвичай поза увагою суспільства. А сама форма символізує ідею буяння природи, яка має наповнити бетонні джунглі свіжим повітрям. Настінний газон тимчасовий. За цією метафізичною оазою у центрі міста садівники Стас і Валера слідкуватимуть до кінця осені. Це такий, якби, daily routine. Це от просто повседневна життя людей. Такий от пейзаж, в якому відбуваються якісь звичайні дії. Люди поливають траву, люди її підстригають. Кто-то убирает дворы и так далее. Это, ну, такая совершенно... Но в то же время они как бы действительно в облаках. Если подойти к ним близко и посмотреть снизу вверх, то получается, что тут такое интересное смешение смыслов. Но я не могу это словами объяснить. Это, ну, вот, как бы, с одной стороны, очень просто, с другой стороны, мне кажется, так достаточно поэтично. Как вам инсталляция вот вся, вот тут, на типу дивля? Прикольно, необычно. Да, мне понравилось. Ніколи такого не бачив у пасажі. Ну, креативно, я вважаю. Все нравится, необычно, классно, что-то новое в нашем городе, все хорошо. Часто здесь гуляю, здесь работаю, и раньше такого не видел. А потом, как вышел на работу, увидел, удивился, красиво. И даже все фотографируются как-то. Украсило пасаж. Супер, класс! Да. Ну, подобается. Все красиво, все хорошо, все да, удобно. Замечательно, очень интересно. Честно говоря, когда я посмотрела вот первый взгляд, вот знаете, вот такое ощущение свежего ветра. Поэтому как бы очень приятно, молодцы.